Вітаю всіх. Сьогодні вівторок, 21 листопада. Сьогодні в Україні відзначається День гідності і свободи. Саме в цю дату почався і почалася і революція гідності, коли люди вийшли на Майдан. І ще до того, у 2004 році, власне, 21 листопада, почали збиратися люди на Майдані Незалежності, так само у Києві, коли розпочалася Помаранчева революція, так її згодом назвали. Мене звати Павло Новіков. Я з вами сьогодні працюю з 8 до 10 традиційно. Далі ефір підхоплять мої колеги. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете ставити запитання гостям наших ефірів і залишати коментарі. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. З нами зараз на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Два візити, причому поспіль, два дні поспіль. Напередодні у нас був глава Пентагону Ллойд Остін. Сьогодні, знову ж таки, з неоголошеним візитом приїхав з неанонсованим Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини. Ми розуміємо, чому такі візити не анонсуються. Тут треба дотримуватись певної секретності. Але те, що вони отак один за одним приїжджають і говорять про якісь додаткові пакети підтримки. Що нам треба з цього виділяти і що нам з цього треба розуміти? Ну, по-перше, це візити ввічливості, скажімо так. Вчора Остін про це казав. Було звернення до народу про те, що і Сполучені Штати Америки будуть далі підтримувати, і про те, що ця підтримка не закінчиться. І вчора було виділено конкретний пакет допомоги. Зокрема, там були ті номенклатури, які нам необхідні. Це і снаряди, і боєприпаси, і все, що там треба для фронту. І навіть ще один Хаймарс, який, в принципі, непогана машинка. Ну так, да, абсолютно не буде зайвим в будь-якому разі. І це безперечно, як кажуть. Я думаю, що сьогодні так само буде надано якийсь пакет підтримки. Цілком можливо, він буде пов'язаний з системою ППО, оскільки ми ведемо зараз розмову про Німеччину. А наразі нам Німеччина зараз надає дуже багато таких корисних систем ППО. Я думаю, так само будуть боєприпаси. Я думаю, так само буде звернення і запевнення в тому, що підтримка продовжиться, попри те, що є війна зараз на Близькому Сході. Тим паче, що ми зараз бачимо, що Німеччина, ну, вона так серйозно підсилює свою роль у підтримці України, у військовій підтримці і таке інше. Ну, може, буде якийсь сюрприз. Я так від себе додам, може, буде якийсь сюрприз. Це не інсайт, це лише припущення з мого боку. Бо ми так дуже чекаємо Таурусів. Може, тут щось, якась заява буде зроблена з цього приводу. Власне, з того, що оголосили, там справді і снаряди, і стінгери, і джевеліни, і протитанкові комплекси AT-4 ще. Це те, що потрібно, власне, на полі бою. Але от, ну, щоб анонсувати такий пакет допомоги, ну, раніше не потрібно було приїжджати цілому міністру оборони Сполучених Штатів Америки. А такі візити можуть відбуватися, ну, ще й з якоюсь частиною, яка буде не публічною, чи принаймні у переговорах сказано. Бо зараз в Штатах, ми ж пам'ятаємо, історія з голосуванням за пакет підтримки України, вона поки що гальмується, мінімум на наступному тижні почнуть розглядати це конгресмени, і відповідно те, що залишається у Пентагону, те, що вони можуть витратити без погодження з Конгресом і Сенатом, це не така велика сума. Я вже бачив історію про 4, здається, і 6 мільярди доларів. От, власне, це вони вигрібають зараз те, що можуть просто передати? Чи там могла бути ще якась частина того, що стане сюрпризом для окупантів? Ну, я там чув повідомлення про те, що там начебто може бути вирішено стосовно далекобійних ракет. В пресі про це повідомлялося відразу після початку цього візиту. Так що, можливо, в цьому сюрпризи полягатимуть. Але не схоже, що цей пакет підтримки, який був чого анонсований, він містить саме ці ракети. Можливо, мова йде вже про перспективу. А те, що ви правильно зазначаєте, що раніше не треба було приїжджати безпосередньо міністру оборони, голові Пентагону в Україну для того, щоб анонсувати пакети підтримки, то очевидно, це було зроблено якраз на тлі того, що де ця політична боротьба довкола виділення пакету допомоги. І зараз вирішується, в якому форматі він може бути наданий. На щастя, не вирішується, чи буде наданий взагалі. На щастя, вирішується, в якому форматі він буде наданий. Тобто, довкола цього час питання.
Ну і по суті, наскільки я розумію вашу тезу, да, Ллойд Остін мусив приїхати до України, щоб показати в тому числі і американському суспільству, наскільки це важливо підтримувати Україну. І оця поїздка сама по собі демонструє народ. Ну, треба включатися, треба голосувати за пакет підтримки для України. Добре, давайте тепер до ситуації на війні. Були повідомлення про додаткову активізацію, і там уже група «Інформаційний спротив» нарахувала понад 100 тисяч вояків. І я думаю, що це угруповання, ну, воно приблизно, скільки б там їх не знищували, воно приблизно в такій кількості і зберігається, тому що досипають, досилають нових чмобіків. Куп'янський напрямок і Лиманський напрямок, де, от, принаймні, за даними групи «Інформаційний спротив», можна очікувати чергової активізації ворожих дій. Що ми маємо розуміти про ситуацію там? Ну, зараз там йдуть контратаки ворога, атаки, скажімо так. І одночасно перегрупування там відбувається. Якраз вони досипали, як ви кажете, певну кількість людей і готуються до наступальних дій. Там в них ситуація незмінна. Ціль є Куп'янськ та Куп'янськ-Пузловий. І довкола цього вони будуть далі намагатися там просуватися. Ну, поки що це намагання, так, але ми бачимо, що там нас очікує нова серія наступу. Чому важливо Куп'янськ та Куп'янськ-Пузловий? Ну, це логістичний хаб, який може допомогти їм покращити логістику якраз на сході України для того, щоб намагатися далі просуватися к адміністративному кордону Донецької області. Там у них такий завдання максимум зберігається для них в цьому питанні, в цьому сенсі. Тепер про Бахмут, точніше околиці Бахмута. Там теж сталося певне перегрупування. Це я знову цитую, значить, повідомлення від групи «Інформаційний спротив». Костянтин Машовець пише, що, значить, їм точно, значить, окупантське командування російській армії дало задачу, що в будь-яку ціну зупинити просування українських сил південніше Бахмута. І вони там провели певне перегрупування і стали ще більше атакувати на півночі. Чи навіть намагаються зупинити якраз українських захисників на півдні. Атаки на Кліщівку – це те, що бачили сьогодні, в тому числі у зведенні. Що відбувається там? Ну, зупинити шляхом контратак. Ну, так, там приблизно звучить формулювання. І саме це зараз окупанти роблять на півдні. На півночі вони зупинили фактично, намагаються зараз теж контратакувати. Там в них може бути цілий час Ів'яр, це вже населений пункт позаду Бахмута, в тилу наших побудувань в цьому регіоні. Тому небезпека якраз в цьому полягає. Тобто ворог намагається відкинути нас від тих позицій, які ми зараз займаємо на Бахмуті, хоча біля Бахмуту, хоча там навряд чи може бути якесь оперативне просування вперед, там багато сильних задіяно на Авдіївці. Дуже багато сил на Авдіївці задіяно. Давайте тепер про те, що росіяни відчувають, що називається, на своїй шкірі. Уже ми звикли до того, що в Севастополі лунають якісь вибухи. Сьогодні рано вранці теж було повідомлення, хоча і не розкривалися деталі, що саме вибухало, але туди прилітає. Цікавіше, інакша історія. Значить, це Курська область і, значить, Головне управління розвідки Міністерства оборони України навіть продемонструвало відео, як, значить, уражені, зараз немає точної інформації про те, що саме там постраждало, але точно якесь обладнання було виведено з ладу. Дві радіолокаційні станції російської армії – «Небо» і «Гамма-С1Е». Це дві різні станції. Я вже прочитав, що одна з них в метровому діапазоні працює, інша – в сантиметровому, але важливо, не в яких діапазонах. Це станції, які працюють на сили протиповітряної оборони. Вони за сотні кілометрів можуть визначати літаки, крилаті ракети, але чомусь вони не визначили, що до них підлітає якийсь дрон. Це просто така технічна особливість цих систем. Вони не бачать надто дрібних цілей. Чи просто окупанти за 60 кілометрів від кордону ці самі станції не забезпечили їхню охорону від дронових атак? Ні, я думаю, що це технічно особливі станції, які не побачили саме цей тип дрону. Тобто низька здатність до відображення, скажімо так. І відображений сигнал просто не дійшов до цих локаційних станцій. Тобто дрон малопомітний, скажімо так, виявився.
Тепер окупанти будуть навіть такі станції. Ну, я ж не думаю, що вони абсолютно тупі. Вони вчаться, і це говорять ті, хто зараз воюють, що вони регулярно переймають якісь інструменти чи тактичні прийоми, якими користуються українські захисники. Якщо у нас уже так активно працюють там мобільні групи, які знищують ті самі шахеди, то чи можемо ми очікувати, що росіяни зараз будуть вкладатися в те, щоб побудувати чи там зробити собі щось подібне? Цілком можливо. Якщо ми кажемо про ці релокаційні станції, вони там до чогось були виставлені, якраз до того, очевидно, до того, щоб контролювати небо, повітряну обстановку. Зараз не доконтролювали, скажімо так, так, і будуть якісь заходи вчинені, вжиті. А стосовно мобільних груп, так я хочу вам сказати про те, що і зараз ці дронові атаки, які є на території України, вони ж працюють таким чином, щоб обійти і систему ППО, покриття наших зітракетних комплексів і радіус дії мобільних груп. І саме цим пояснюється той факт, що дуже часто ці дрони зараз пролітають певну відстань, значну відстань на територію України, допоки їх не заб'ють. Тобто вже зараз ворог вживає заходів для того, щоб підвищити ефективність власних атак. І я думаю, що він це буде робити для того, щоб понизити ефективність наших атак. Поки що вони не є масштабними. Але ворог це розуміє, і зараз він стягує ППО в центральний регіон Російської Федерації, підсилює ППО над Москвою, для того, щоб цим атакам запобігти. Тому він висновки робить, і всі ці загрози він враховує. Добре, ну і про ще одне повідомлення. Два військово-транспортні російські літаки на окупованій Херсонщині, це біля Тарасівки. Це сталося ще 17-го числа, тобто 4 дні тому, але зараз уже є підтвердження про те, що туди таки щось долетіло. Оця вся історія з відтисканням і бойових гелікоптерів, і фронтової авіації, ну і от в даному випадку пошкодження військово-транспортних літаків. Це буде вічна штука, і вони будуть просто ще разу шукати, а де їм використати аеродром підскоку чи там аеродром розвантаження, і от це постійно буде відбуватися щось подібне. Ну, сподіваюся, що не постійно, коли це закінчиться на нашу користь. Всі ці пошуки аеродромів і присутність взагалі російської армії на території України. Але наразі, ну, їм треба якимось чином забезпечувати свої війська. Тому от вони шукають можливості. Шукають можливості, де сісти, де перекинути матеріально-технічну допомогу, матеріально-технічну частину, підкріплення і таке інше, евакуація поранених і так далі. Тобто вони це будуть шукати, допоки там стоять їхні війська. І треба якимось чином підтримувати. Тому от, ну, поки так. Поки так і відбуватиметься. Ну і на фінал, напевно, про острівець безпеки в охопленій війною Україні. Це, власне, не моя фраза, це фраза з американського видання «Політіко». Значить, вони проаналізували, що західні системи протиповітряної оборони, ну, принаймні, які розміщені навколо Києва, працюють і працюють уже в режимі ешелонованої оборони. Тобто є системи дальнього радіусу дії, середнього радіусу дії, малого радіусу дії, і навіть оці самі мобільні вогневі групи там перераховують, які саме системи навколо Києва розміщені. А от якщо так екстраполювати цю ситуацію, чи можемо ми розуміти, що окупанти не будуть намагатися пробити цю оборону, протиповітряну оборону Києва, чи навпаки, як варіант Б, Київ стане, ну, таким пилососом, і сюди будуть спрямовувати максимальну кількість, щоб і ці системи перевантажити і пройти. Що ви про це думаєте? Ну, Київ був пилососом, як ви це сказали, в травні місяці. Пам'ятаєте, коли буквально кожної ночі щось летіло на Київ? Чи то дрони, чи то крилаті ракети, балістика летіла, кінжали летіли, таке інше. Саме тоді було продемонстровано ешелонованість нашої оборони. Вони з'явилися тоді, коли на озброєнні повітряних сил з'явилися Петріот. Тоді от з'явилася ця ешелонованість. Тобто комплекс далекого радіусу дії, середнього радіусу дії і малого радіусу дії, включно до мобільних груп, які тоді, в принципі, почали ще працювати вже навесні цього року. Тому Київ був пилососом, не можна бути впевненим, що він ним не стане в майбутньому. Тому, на мій погляд, я б не виключав би ситуацію, коли знову будуть спрямовані повітряні атаки на Київ.
абсолютно виключав би ситуацію. Хоча поки що цього нема. Але ми пам'ятаємо, два тижні того було завдано балістичного удару по столиці, тому, на жаль, про нас не забули. Ну, про всю Україну вони поки що, на жаль, не забули. А ще одна історія. От уже порахували, що якщо за 22-й рік по Україні вилетіло, запущено було 400 шахедів, то 23-го року їх взагалі вже там понад 2000. Тобто ворог нарощує і темпи, і виробництво. Вони ж там запустили локалізацію цих іранських шахедів, доставляють кораблями через Каспій з Ірану ті самі шахеди. Ну і от зараз те, як вони модифікують польотні завдання цих баражуючих боєприпасів, схоже, принаймні так пише вже згаданий сьогодні Кирило Данильченко, що схоже на те, що вони промацують, а де і як спрацьовує українська протиповітряна оборона, де і як знайти маршрути. І там, коли щось вмикається, якісь радари, якісь локатори, то вони ще і там за допомогою різних засобів розвідки фіксують, де це приблизно, в яких секторах це може бути. Вони можуть накопичити якісь там специфічні знання і там, ну я не знаю, використовувати залпи шахедів не по 10 за один раз, а по 100 за один раз. Ну по 100 не знаю, але те, що вони накопичують ці знання, це, на мій погляд, очевидно. Я про це вище казав, коли йшла розмова про те, яких заходів вживає ворог для того, щоб убезпечити себе від дронових атак і таке інше. Ну от ми зараз бачимо, що буває ситуація, коли дрони пролітають велику відстань і пролітають непоміченими. Тобто вони знаходять ті маршрути, прокладають той курс, який знаходиться в стороні від наших мобільних груп і від наших систем ППО. Тобто вони зараз промацують слабкі місця нашої системи ППО. Накопичують інформацію, накопичують кількість дронів, накопичують кількість ракет, щоб колись, користуючись цією інформацією, цими даними, ну, завдати удару такого, щоб він обійшов максимально нашу систему ППО. А ми чудово розуміємо, що неможливо перекрити, на превелику жаль, всю територію нашої країни. Тому зараз от така от, такий процес йде, і вони користуються тим, що вони локалізували виробництво, воно в них, в принципі, є. І ці дрони, це вони значно дешевші, ніж ракети. Тут їх можна витрачати більш масштабно, ніж ракети, ракетні системи. Ну так, власне, 20 дронів по ціні однієї крилатої ракети. Крилаті ракети у нас з високою вірогідністю збивають. З 20 дронів один долетить, уже може бути якийсь їхній результат. Ну і повертаючись до початку нашої розмови, ви припустили, що сьогодні може бути під час розмов Бориса Пісторіуса, німецького міністра оборони, і його українського колеги, плюс президент Зеленський теж проведе перемовини, що там може обговорюватися щось про системи протиповітряної оборони. Чи можемо ми припускати, що якраз оці історії, які були анонсовані про оренду якогось обладнання чи там лізинг, що от якраз це і може стати такою важливою частиною нашого підсилення, власне, взиму? Можемо припускати, але треба розуміти, що системи ППО, вони є штучними. Це штучний товар. І тому, навіть якщо буде досягнуто такої домовленості, ну не буде там великої, скажімо так, великої кількості цих систем. Вони потрібні іншим країнам, тобто це не снаряди, це не боєприпаси, які можна там в товарних промислових масштабах виготовляти. І те з цим зараз виникають питання в Європі. Ми це знаємо. А це система ППО, тобто це товар штучний. Багато чого нам не передадуть. Ну так, тому що досі на озброєнні Бундесверу немає систем Айрісті, вони там стануть на озброєння через кілька років, а от в Україні така система вже працює. Тобто ми розуміємо, що це не від, як це називається, немає великих запасів, якими можна поділитися з Україною, а їх дійсно обмежена кількість. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку, шановні. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.